Привезли до нас ще одну Яву 638 на ремонт. Хлопець її нещодавно купив. Це його перший байк, так сказати. Привіз він до нас її по причині, тому що стучить двигун. Зараз я її запущу для того, щоб ви почули, як він працює. Ось такі у нас неприємні звуки видає силовий агрегат цього мотоциклу, тому будемо його розбирати і розбиратись в тому, що в нас стучить.